Вже за 2 тижні гаманці українців поважчають. У них задзвенять нові монети. Нацбанк України карбує металеві 1 та 2 гривні, які поступово замінять паперові. На якому етапі процес і коли можна буде розплачуватися новими грошима? Анастасія Старовойт розкаже. 500 штук за секунду і 25 тисяч за годину. У цеху обігових монет карбують нові гривні. За зміну 2 контейнери вибиваємо, тобто 200 тисяч за 1 зміну. На участку ми робимо 800 тисяч у 1 зміну. При такій кількості і в новому дизайні монети карбувати складніше. Вони більш простіші були, а зараз вони з зображенням ось Володимира Великого, Ярослава Мудрого. Чим більше поля, то складніше, може попасти якийсь бруд. А коли багато малюнка, то легше працювати. Чи буде металева гривня кращою за паперову у використанні, не визначилися навіть ті, хто її карбує. Я ще сам не осознав, як воно краще буде. Ну, вони маленькі, легенькі. Посмотрим, будуть кармани у нас рватися чи ні. А взагалі, ну, доволі вони практичні, чим бумажні. Ціна виготовлення паперової та металевої гривень приблизно однакова. Утім, купюра ходить в обігу рік, а монета – 20. Заміна банкнот низьких номіналів зекономить майже 1 мільярд гривень. До того ж, це світова практика, кажуть представники Нацбанку. Номінальний ряд банкнот і монет складається з 12 номіналів. Тобто 6 номіналів монет, 6 номіналів банкнот. У нас, якщо ви поглянете на наш номінальний ряд в обігу, знаходиться 9 номіналів банкнот. Це значно обтяжливо для готівкового обігу. Значні витрати йдуть на друкування банкнот. Таким чином ми вирівнюємо ряд. У нас залишиться в обігу 6 номіналів монет і 5 номіналів банкнот. Паперові гривні будуть в обігу паралельно з металевими, поки зовсім не зникнуть. На це піде близько 2-3 років. У монетному дворі запевняють, нових грошей вистачить на всіх. Планами на цей рік передбачено виготовлення 140 мільйонів 1 гривні і 145 мільйонів 2 гривні. Але вони вводяться, будуть не зразу, а по мірі зношення бумажних паперових грошей. Будуть їх заміняти металевими. На дату введення в обіг всі регіони України будуть достатньо забезпечені готівкою металевими грошима 1-2 гривні для заміни зношення. Нові блискучі 1 та 2 гривні українці побачать уже 27 квітня, а от 5 і 10 – не раніше наступного року. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер».